Доброго дня! В ефірі випуск новин. Ми готові розповісти про події п'ятниці 13 липня, які стали нам відомі на 13.30. В студії ведуча Світлана Поробок. Понад 100 батьків та учнів Кам'янець-Подільської школи «Славутинка» о 10 ранку вийшли під стіни будинку РАТ у Хмельницькому. Вони вимагають скасувати рішення сесії обласної ради від 14 червня про перейменування закладу зі школи-інтернату на ліцей. Ми сьогодні зібралися з надією на те, що на сесії буде прийнято позитивне рішення і наші діти будуть навчатися далі у цій школі. Щоб не закривали нашу школу, щоб школа продовжувала функціонувати і діти мали де навчатися, бо це наша школа, тут дуже гарні умови для дітей, дуже гарне ставлення, нове ставлення до дітей. На 20-й позачерговій сесії обласної ради, яка розпочалася о 12-й годині, депутати розглядають питання про повернення Славутинці назви, яка поверне школі перший ступінь. Зранку цей проєкт рішення підтримали члени президії. На попередній сесії ми дещо не деталізували прийняття рішення. Тобто тоді ми говорили, але не вписали, не було пропозиції про вписання Доброколу, що якщо зняття першого рівня, то яким чином це має відбутися, з якого часу. Я думаю, що сьогодні депутатський корпус вже детально опрацювавши, детально вислухавши всі зацікавлені сторони, прийме мудре, виважене рішення, яке буде обов'язково на користь діткам, ради яких існує навчальний заклад. Нагадаю, відповідно до рішення сесії обласної ради від 14 червня, навчальний заклад «Славутинка» змінив назву зі школи-інтернату на ліцей. Що стосується ступенів, то замість 1-3 у документі прописано 2-3. Вчителі та батьки учнів кажуть, через цю зміну з 1 вересня 210 дітей не зможуть навчатися в початкових класах «Славутинки». Чи скасують депутати своє ж рішення про перейменування школи, розкаже Ірина Аріон в наступних випусках новин, оскільки сесія наразі ще триває. 500 нових робочих місць створять у Хмельницькому до кінця року. В обласному центрі запрацює завод з виробництва автомобільної проводки, який будує німецька компанія «Себн». Зараз, ви бачите, на об'єкті розпочався ремонт. Підприємство відкриють у мікрорайоні Гречани на базі механічного заводу. Про це повідомив технічний директор компанії та почесний консул Федеративної Республіки Німеччина в Чернівцях Олександр Шламп. Першу секцію заводу відкриють до кінця 2018-го, каже Олександр Шламп. Наш обласний центр стане четвертим містом в Україні, де компанія «Себн» відкриє філію свого підприємства. Такі наразі працюють у Тернополі, Чернівцях та Чорткові. До кінця року ми плануємо набрати до 500 працівників. Надалі ми робимо паузу, вони навчаються, ми входимо в процес виробництва, налагоджуємо всі процеси, тому що якщо дуже сильне і швидке розширення виробництва відбувається за короткий проміжок часу, ми втрачаємо в якості, клієнти незадоволені, тому ми набираємо 500, дивимося, що відбувається. Ми вивчаємо надалі ситуацію з реальністю всіх процесів по набору персоналу, ми вивчаємо подальший досвід співпраці з місцевою владою і потім подаємо пропозиції на якісь нові проекти, які ми можемо створити в місті Хмельницькому. Місто від того отримує, скажімо так, подальший розвиток, місто від того отримує нові робочі місця, місто від того отримує доволі таки добротну заробітну плату, місто від того отримує сучасне європейське підприємство. Місто від того отримує, звичайно ж, податки. Да, це і податок на доходи фізичних осіб, 60% якого піде до міського бюджету. Це і всі інші види податків, які так само будуть зараховуватись до міського бюджету. Сьогодні у Хмельницькому відбудеться громадське обговорення змін у роботі міського транспорту. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Говоритимуть, зокрема, про запровадження електронного квитка. Його, за словами Андрія Бондаренко, хмельничанам запропонують використовувати з вересня цього року. Громадські слухання відбудуться сьогодні о 17-й годині в приміщенні міського будинку культури.
Всеукраїнський фестиваль народного мистецтва та ремесел «Чорноострівський ярмарок» вперше відбудеться на Хмельниччині. Завтра на центральній площі селища Чорний Острів торгуватимуть. На сцені виступатимуть колективи з 8 областей України. Про це повідомив автор проєкту фестивалю Анатолій Біліванцев. На алеї майстрів свої ремесла демонструватимуть народні умільці. Діти виготовлятимуть подільську іграшку, а театралізовані вистави відтворять історію Чорного острова. Розпочнеться фестиваль о півдні. За словами Анатолія Біліванцева, у 16 столітті в Чорному острові завдяки Магдебурзькому праву щороку проводили 10 ярмарків. І стали відомі результати виступу хмельницького спортсмена Вадима Яржемського на чемпіонаті світу з класичного пауерліфтингу серед студентів. Вадим Яржемський, якого ви зараз бачите на фото в числі інших спортсменів, став бронзовим призером студентського чемпіонату світу, повідомляє генеральний секретар обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков. Вадим виступав у ваговій категорії до 74 кілограмів, у присіданні втримав штангу вагою 220 кілограмів, що було другим місцем у цій вправі, а в жимі лежачи став чемпіоном з результатом 162,5 кілограми. Тетяна Щабінська стала абсолютною чемпіонкою світу серед студентів. Нагадаємо, спортсменка з власною вагою менше 42 кілограмів у присіданні втримала штангу вагою 110 кілограмів. У жимі лежачи її результат 82 кілограми, у становій тязі 140 кілограмів, у сумі це 322 кілограми і на 42,5 кілограми більше, ніж у срібної призерки студентського чемпіонату світу. Змагання відбувалося в Чехії, в місті Пільзень, а тренує спортсменку Віктор Цісар. Хмельничанин Максим Осичнюк став п'ятим на чемпіонаті України з більярдного спорту серед молоді до 21 року в Києві. Змагалися учасники в одній дисципліні – снукер. Як грають у снукер, ви можете зараз бачити. Тут 22 кулі, 15 червоних, 6 різнокольорових та одна біла. Вони менші від куль в інших більярдних іграх. Відрізняється і сукно, поділене навпіл. Одна його половина гладка, інша з ворсом, який ускладнює рух куль. Голова відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду України Хмельницької області Ігор Мартинюк каже, на Хмельниччині тренери та спортсмени в цій дисципліні не спеціалізуються. 79-річна Лідія Пастух з Хмельницького працює тренером з фізичної реабілітації. 2 роки тому вона вступила до університету, успішно його закінчила і тепер має диплом тренера-викладача з фізичної реабілітації та основ здоров'я. Тут такая поза встает, и тогда раз, и ноги, раз, два, и ноги. Лідії Григорівні Пастух з Хмельницького 79. Вона щодня віджимається від підлоги, качає прес та виконує силові вправи разом зі значно молодшими подругами. Це приклад для всіх, для нас, що старості не існує, щоб люди не боялися. Працювати тренером Лідії Григорівні дозволяє освіта. 2 роки тому вона здала документи в приймальну комісію університету на спеціальність «Фізична реабілітація». Ні, вони не відмовляли, але всі студенти позбігалися, дивиться. Лідія Григорівна вступила в ВИШ, опанувала комп'ютерну грамоту, закінчила університет і отримала диплом за спеціальністю тренер-викладач, вчитель фізкультури та основ здоров'я. А до того почала проводити заняття з гімнастики для своїх подруг. Із 2008 року Лідія Григорівна працює як тренер із оздоровчої суглобово-м'язевої гімнастики. Щодня вона проводить заняття для інших і займається сама. Причина тим, що я почала шукати програму здоров'я, це бажання бути завжди на своїх ногах, движимою, енергійною, мати хорошу пам'ять і здоров'я, не мати лишньої ваги. До активних занять гімнастикою жінка пробувала різні методики оздоровлення, бо, каже, була хворобливою. Хронічний геморит. Я лікувалася кожний місяць по 40 проколів. І желудок був хворий після інституту. Дуже надоїло лікуватися все время і не виходити з поліклініки. Тому поставлена була мета зробити по-іншому. Наступного року Лідії Григорівні 80, і вона каже, може давати поради молодшим від себе, як зберегти здоров'я. Здоров'я – це коли в людини такий стан, що роблять всі 40 функцій, які вона має в своєму організмі. Безвідказно працюють і виконують свою роботу, свої функції. А Марк Твен сказав, що здоров'я – дуже велика і тяжка праця. Що здоров'я – це коли ти їси те, що не любиш, п'єш те, що не хочеться, і робиш те, що не нравиться, не подобається. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.
Наступний наш випуск вийде в ефір о 17-й годині, тож ми з вами не прощаємося. До зустрічі!